Зараз ми вирушаємо у селище Богородичне, що на Донеччині. Цей населений пункт проходив у зведення Генерального штабу як одне з найгарячіших місць на цьому напрямку. Проте через успішні наступальні операції наших військових воно було звільнено. Штурм, зачистка. Завдяки злагодженим діям наших захисників ми разом із Іллею йдемо вулицями вже вільного села. Після того, як почались бої на Харківському напрямку, коли наші почали відбувати наші території, противник почав масово втікати з населеного пункту. Ми це почули по переговорам його, завдавали їм, звісно, ну, так же само бачили, завдавали їм удари. Під час того, як ми там переміщалися, питалися уїхати з цього населеного пункту. Втікали, як, знаєте, аж лапті губили, як в цій пісні там. Втікали, лапті губили, позалишали дуже багато своєї зброї, озброєння, бронетехніки. Залишили багато. Запеклі бої за Богородичне тривали понад 3 місяці. Російська артилерія постійно накривала позиції наших захисників. Та й саме село рівняло з землею. Після себе вони залишили зруйноване село повністю. Я зараз вас проведу далі в церкву, підвал, де вони жили. Ви самі все зрозумієте, що вони залишили там. Не залишилось. Там от просто те, як вони привикли жити в себе там в Росії, те саме. Вони залишили і тут. Пересуватися селом доводиться дуже обережно. Відступаючи, росіяни замінували все довкола, а наостанок вдарили з важкої зброї по церкві. Спочатку проводили розвідку для того, щоб вийти, чи нема цивільного населення, для того, щоб його не вразити в першу чергу, щоб не посажало цивільне населення. Втікали хто пішком, я так розумію, хто чим, тому хто вплав, тому що залишили після себе дуже багато зброї. Форму залишали просто везде розкидана їхня військова форма, мабуть, в одних трусах і босяком втікали звідси, побачивши наших захисників. Заходимо до понівеченої церкви. Тут орки облаштували собі житло. Місце для молитов вони перетворили на сміттєзвалище. А ось тут, власне, ми можемо бачити місце базування орків. Український храм вони перетворили просто на купу сміття, а в останній залі зробили туалет. Зараз ми в церкві, там ікони, ви бачите їхнє відношення до церкви, що вони там розказують нам. Як нам, в яку церкву нам потрібно ходити, як нам жити, розказують. А самі от в такому бардакі, такий бардак зробили з церкви. Разом із бійцями піднімаємося до дзвіниці. Встановлюємо тут жовто-блакитний прапор. Ми встановлюємо наш державний прапор у селі Богородичне, яке вже під українським контролем. Зараз у Богородичному живуть усього лише 2 людей – Микола та його мати, що не встає з ліжка. Старшого брата і невістку чоловіка окупанти вбили. Он розбито все, нормально. От тепер в тілі матушка моя, 93 роки, куди її то саме витащить? Дайте мені, якби не мати, я подорвав би її. Брата вбили, і по граніту, це саме там. У мене служити тут, брата невістку старшого. Навіть переживши пекло окупації, Микола та його матір діляться з визволителями, чим можуть. У мене синочка нету, убили. А де діточка? Одну, а то собі забереш, щоб їх не було. Хай сина помянуть, вашу. Від самого початку окупації росіяни вчиняли тут справжні звірства, ділиться Микола. Вбивали та катували людей, знищували будинки та крали майно. Я патріот. Я тут родився. Какой, я розумів, у мене сестри в Москві є. Да, тітки вон їхні. Є, живуть. Ну це, зачем так робити? Це тварі, розумієш? Посмотри, що твориться. Але тепер найстрашніше позаду. Ворог утік. Попереду на село Богородичне на Донеччині чекає довгий період відновлення. Євген Онопрієнко, Олег Дудка, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».